Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Росія масово атакувала Україну 22 березня. Ворожа ракета влучила у тролейбус з людьми, що прямував через дамбу Дніпровської ГЕС. Якщо ви не в курсі, то при прориві дамби Дніпровської ГЕС підйом води у деяких місцях зони катастрофічного затоплення досягне 8-12 метрів і утримуватиметься від 4 до 7 годин з доступним спадом рівнів води протягом 2-4 діб. Це приблизно 4-5 поверха. В той же час із 18 бомбардувальників, які піднімались Ту-23М та Ту-95, не повернулися додому. На аеродроми з перехопленням пілотів було зрозуміло, що у них летять невідомі їм ракети маневру ухилення. Зробити не вдасться, після чого зв'язок було втрачено, втім, на жаль, встигли наробити біди. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро. Андрющенко показав також жахливі кадри з місця події. Під час масованої атаки на Україну російська ракета влучила у тролейбус, що рухався через дамбу. У тролейбусі були люди, звичайні цивільні люди, що їхали або на роботу, або з роботи. Коли зараз росіяни пишаються собою та намагаються протиставити свій тероризм ударам по Білгороду, ось він справжній тероризм, підкреслив Андрющенко. В «Укренерго» уже відреагували на ворожу атаку, констатували, що рано вранці п'ятниці російські ракети вкотре атакували численні об'єкти по Україні, зокрема енергетичні. На жаль, влучання є і по найбільшій ГЕС Україні – Дніпро ГЕС у Запоріжжі. Нелюди не заспокоїли, зруйнувавши Каховську ГЕС і тепер намагаються створити нову екологічну катастрофу, цинічно вдаривши по гідроспорудах Дніпро ГЕС та плотині, підкреслили в «Укренерго». Також зазначили, що наразі триває пожежа на станції, на місці працюють надзвичайні служби та енергетики, долаючи наслідки численних авіаударів. Загрози прориву немає, ситуація на плотині станції підконтрольована, зазначили в «Укренерго». В ефірі телемарафону очільник ОВА повідомив, що є пошкодження критичної інфраструктури, також на жаль, є постраждалі. На Дніпро ГЕСі під час ракетної атаки здійснювали рух або тролейбуси, так і приватні автівки. Про загиблих наразі інформацією не володіємо, тож не можемо підтвердити, а що стосується постраждалих, то, на жаль, це десятки людей, розповів Іван Федоров. Патрульна поліція Запорізької області повідомила, що рух автодорожнім переїздом гребля Дніпровської ГЕС повністю обмежено. Він здійснюється через Аркове міста острова Хортиця. Вулиця Сергія Тюленіна, Січі та Ганська, також через нові мости в Хортицький район. У той же час Львівщина, Харківщина, Суми, Франківська, всюди, де прилітало, запроваджуються нові графіки. На Кіровоградщині також запроваджують графіки аварійних відключень світла, щоб підтримати баланс в енергосистемі України. ОВА. Кожні 2 години відключатимуть половину абонентів виключно житлового сектора у визначених територіальних громадах області. В обласному центрі під відключення потрапляють околиці міста. Під час атаки окупантів було пошкоджено господарчу споруду. Через обстріли Росії по енергетичній інфраструктурі у Дніпропетровській області діють екстрені відключення електроенергії. Ясно. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!